Директорка побила третьокласника так, що в нього пішла кров з носа. Під такими заголовками в інтернеті розповідають про інцидент, що стався в селі Верхня Грабівниця Воловецького району. Наталія Сегді, діючий директор школи, ще у вересні вдарила Ярослава Пастушенка на очах у всього класу та класного керівника. Коли дитина прийшла додому, про інцидент не розповіла. Коли прийшов Ярик додому із тампоном у носі, бабусю, мені кров тече з носа, а що таке, Ярик? Та я не знаю, ну ти з кимось бився, хтось тебе бив. Ні, я ні з ким не бився, і мене ніхто не бив. А що таке? Сама мені кров тече. Півтори місяці рідні навіть не здогадувалися, що дитину вдарив директор школи. Лише потім хлопчик по секрету розповів родичці про те, що сталося. Там його допитала моя плем'янниця Ярик, а він почав плакати на дорозі, вона його перестріла. Та каже, Ярусю, бо всі, що батьки знали, діти прийшли додому, то всі говорили, що як Ярика вдарила директорка школи. А він каже, якщо ти не скажеш своїй родственниці, моїй плем'янниці, якщо не скажеш не бабусі нікому, я тобі розкажу. І він їй розказав, і зразу не хотів розказувати, і далі розказав. Вже потім бабусі Ярослав розповів, що на перерві вони з однокласниками бігали по коридору. Це не сподобалось директорці, і вона таким чином вирішила це питання. Ми зайшли до класу. Наталя Федорівна, Даш директор зайшов до нашого класу і підняв мене і вдарила мене по лицеві. І потім мені стало, в мене боліла потім голова і у мене почала текти кров. У пояснювальній записці Наталія Сегеді вказала, мовляв, дитина бігла і випадково наткнулася на її руку. Бабуся Ярослава хотіла з'ясувати обставини прикрого інциденту, проте директор школи не хотіла навіть розмовляти. Я вже знала, я прийшла. Я хотіла спокійно, в спокійній обстановці, поговорити в директорській з директором. Ну, може, ми були там накричали одна на другу. Ну, я думала, що то піде спокійно. Ну, не може було з людиною. Людина мені на півхвилини не дала слова. На півхвилини мені не дала. Після з'ясування всіх деталей директорка хотіла вирішити ситуацію особисто з дитиною. То через підкуп, то через погрози вимагала, щоб хлопчик сказав, нібито все вигадав. Про це заявляють рідні хлопчика. Саме страшне було те, що вона його відкликала в сторону і пояснила, що хлопче, якщо розкажеш вдома це батькам, то я зроблю так, що міліція забере твоїх батьків і твою бабусю геть. Бабуся, що тобі сказала? Ярик, я тобі куплю шоколадку. Ні, вроді вже мала в руках шоколадку, я тобі даю. І все життя перед тобою буду в думку. Кажи всім своїм рідним, що неправда, ти придумав, що тебе я вдарила. Зараз Ярослав не може спокійно спати, прокидається від нічних жахів, каже бабуся дитини. Дитина мені нічого зривалася, так кричала, що ми не знали з чоловіком, що робити, може не знали. І дочки я не хотіла дзвонити, бо далеко за 1000 кілометрів. Не можу, я не просто говорити. Через цей інцидент постраждала також вчителька школи Аліна Анатоліївна, яка і відвела дитину у медпункт. Вчителька сказала, він потім вже сказав, що вчителька казала, Наталя Федорівна, я й веду його на медпункт, я тут у нас медпункт, там школа, я його веду на медпункт, кру не можу було встановити. А вона каже, якщо ти поведеш його на медпункт, я тебе уволю з роботи. Дійсно, через деякий час вчителька нібито написала заяву за власним бажанням. Проте жителі села впевнені, що це було зроблено під тиском директора школи. І зараз вимагають повернути вчительку на роботу. Після цього випадку рідні хлопчика вирішили шукати підтримки у жителів села. І тоді виявилось, що за 5 років перебування на посаді директора Наталія Сегедій неодноразово дозволяла собі вчинки, недопустимі для педагога. Тому на акції «Не бийте наших дітей» батьки учнів вже вкотре вимагають, щоб чинного директора школи звільнили. В наступному ж випадку дітей переведуть до іншої школи, а на відділ освіти скаржитимуться у центральних містах. У відділі освіти пояснюють, що Наталію Федорівну не можуть звільнити, оскільки вона пише неналежну заяву. Ми взяли її звідси тоді, як були 15 числа. Вона з нами поїхала. 4 години у відділі освіти просиділа, заяву писала, відкладала, писала, відкладала. Потім написала, що вона залишається з такою умовою, звільняється із директора школи, якщо її переводять на вчителя початкових класів. Ну цього не можна тут досягнути, тому що ми бачимо, ми це все розуміємо. Ми розуміємо, що тут уже категорично налаштовані батьки. На думку жителів села, відділ освіти захищає вчительку. Адже навіть коли батьки хотіли поговорити з пані Наталією, вона просто втікала з школи. Наталя Федорівна, що таке? Наталя Федорівна, можете пояснити? Наталя Федорівна, що відбувається? Ви не можете пояснити?
Після відмови давати пояснення директор нібито вийшла до вбиральні, але більше до батьків не повернулася. На це у відділі освіти реагували абсолютно спокійно. Скаже, я йду, ти туалет відпусти мене. Я на відео нормально знято, все зафіксовано. Так, я і туалеті не була біла машина. Пані Тетяна, мама ще одного учня, розповідає, що одного разу Наталія Сигидій пішла у своїх справах на весь день і залишила дітей без нагляду вчителя на уроці трудового навчання. І це призвело до шокуючих наслідків. Приходить наш уже мій син додому, слухайте, у нього повністю вистрижена вся голова. Повністю у нього все повистригувано, одяг весь золятий в клейові. І я його питаю вже, як мама, що сталося. Він каже, просто, дітки, ну ми гралися на уроці, як у нашої вчителька не було. І один одному вирізали волосся повністю, і дівчаткам повистригали волосся. Проте у відділі освіти кажуть, що раніше ніяких офіційних скарг на директора школи не було. Тому ситуація вимагає подальшого вивчення. Точної відповіді щодо того, чи звільнять директора школи, у відділі освіти не дають. Кажуть, у правовому полі будуть вирішувати питання, коли Наталія Сигидій повернеться з лікарняного. 17 січня Наталія Федорівна на лікарняному. Вчиняти будь-які дії до працівника, який знаходиться на лікарняному, також протиправно. Тому буде вона, коли вийде з лікарняного, в правовому полі будемо діяти. То, що буде справедливе покарання для директора школи, слідкуватимемо далі.